Збройних сил України звучить неймовірно гордо. Ми вам дуже вдячні за вашу мужність, за те, що бороните нашу країну, нашу територіальну цілісність, незалежність. Кожного дня ми пишаємося вами, наші діти грають в ігри, на жаль, про війну і називають один одного ім'ям наших героїв. Я хочу сказати, що я вам дуже вдячний, що ми можемо і сьогодні зібратися для того, щоб і вас привітати, і працювати. Саме головне те, що у нас дійсно наша армія стала народною. Всі ми вас дуже поважаємо та любимо, і всіх чекаємо додому. Слава Україні!